5 із 6 депутатів комісії міської ради із питань архітектури особисто зацікавлені у будівельному бізнесі. Так вважають члени громадської організації «Антикорупційний штаб». Її учасники представили у Дніпрі сайт, за допомогою якого можна знайти чиновників, у яких особистий інтерес конфліктує із політичним. Назва ресурсу – «Приховані інтереси». Це база даних, сформована на основі електронних декларацій чиновників та відомостей із єдиного реєстру юридичних осіб. Зараз на сайті є відомості про 70 дніпровських депутатів, у тому числі про мера та його заступників. Окрім стандартного пошуку за іменем, назвою фірми чи кодом, знайти інформацію можна, завантаживши документ на сайт. Засновники порталу кажуть, їхня мета – популяризувати серед людей ідею боротьби з корупцією та створювати інструменти, які полегшать пошук фактів корупційних зловживань. Адресу сайту ви можете побачити на екрані. Окрім того, що ми витягуємо інформацію з усіх офіційних реєстрів, ми фактично по кожному фігуранту, для Дніпра ми бачимо, це 70 осіб, проводимо окремі додаткові міні-розслідування. Ми кожну людину перевіряємо, можливо, вона щось забула внести в декларацію або приховала. І фактично це таке додаткове розслідування по кожній особі. По регіонам ми намагаємося співпрацювати з регіональними активістами для того, щоб вони допомогли нам розширити базу, зазначити ті компанії, які фігуранти не зазначають в своїх деклараціях, або родичів.